Ужгороді безкоштовно визначали рівень цукру в крові та вимірювали артеріальний тиск. Медики обласного центру здоров'я не лише проводили діагностичні процедури, а й могли проконсультувати охочих. Акція інформаційно-профілактична. Уже завтра, 8 травня, акція продовжиться в Чинадіїві на Мукачівщині, де з 11:30 до 13:00 фахівці обласного центру здоров'я із медиками Чинадіївської амбулаторії проводитимуть діагностичні процедури. Сьогодні ж в Ужгороді під час акції «Стан свого здоров'я» перевірили майже 2 сотні містян. Якщо показники невтішні, лікарі не тільки дають поради. Прямо мовуємо в ендокринологічний кабінет міської лікарні, або якщо людина із області, то обласну лікарню, якщо треба консультація кардіолога, судинного хірурга і так далі. Це все ми зразу, якщо ми бачимо, ми спрямовуємо. Якщо треба обстежити, ми просто направляємо на обстеження, а далі вже сімейний лікар спровадить туди, куди треба пацієнта. Кожна людина повинна знати свій стан здоров'я і слідкувати за ним постійно. Обстеження проходити комплексне, ну хоч би один раз у 2 роки. А на площі Театральній в Ужгороді майстер-класи від фахівців обласного Червоного Хреста. Усі охочі могли навчитися надавати першу домедичну допомогу та робити штучне дихання. 5 разів і 30 натискувань двома пальчиками. Так, 30 разів зі швидкістю 120 разів на хвилину.